Мати носить немовля, наче продукти у пакеті. Свідком такої жахливої картини стала киянка Яна. Про побачене вона розповіла у історії в інстаграмі. Я виглянула в окно з білого дня і побачила, як жінка кладе маленького грудного дитину в пакет і закриває його на замок. Така сумка-пакет. На вулиці 40 градусів, дитина в курточці. В пакеті закрито. Довго не думаючи, Яна вибігла з дому, аби наздогнати жінку із дитиною в пакеті. А зачем ви положили ребенка в сумку? Ви вже розумієте, що він може задихнутися? У розпачі Яна почала просити допомоги в перехожих, аби ті переконали дивну мати відкрити сумку з малюком. Але ті втручатися в ситуацію не схотіли. Тим часом жінка перебігла дорогу і намагалася сісти у чужу автівку. Затем я вижу через дорогу возле готова поліцейську машину, бігу к ним, прошу їх о помощі, вони розворачуються, під'їжджають, останавливають ту жінку. Але поява поліцейських не налякала жінку. Вона категорично відмовилася відкривати сумку з дитиною. Я приїхала просто із другого боку. В результаті правоохоронці забрали сумку у матері і самотужки витягнули звідти малюка. Маленький. Він вже, ви бачили, що у нього він весь мокрий. Далі поліцейські викликали швидку, яка забрала дитину із матір'ю, до пологового будинку. Медики оглянули немовля і повідомили правоохоронцям, що з ним усе гаразд. От і кінець історії. Конец счастливый, потому что малыш под присмотром врачей, за ним смотрят, за ним ухаживают, и это здорово. Та насправді історія на цьому не закінчилась. Правоохоронці вже розповіли про подальшу долю матері та малюка. Було складено відносно неї адміністративний протокол, передбачений статтею 184 Кодексу України про адмінправопорушення, неналежне виховання дітей, які в подальшому буде скеровано до суду для прийняття рішення згідно чинного законодавства України. Щоправда, правоохоронці не виключають, що в подальшому органи опіки можуть позбавити жінку батьківських прав, адже в них є для цього усі підстави. За попередньою інформацією, жінка родом з Одеси, ніде не працює, має 6 дітей, найменшого з яких народила в Києві поза пологовим будинком, а потім ще й носила малюка у закритому пакеті, чим поставила під загрозу здоров'я та життя дитини.